Зараз ми біля Верховної Ради на Грушевського. Нагадаю, що сьогодні 19 жовтня 2017 року. І заходимо на метове містечко, яке біля Верховної Ради. От люди повернулися з Банкової і зараз знаходяться тут. На цих кадрах ви можете побачити, що тут відбувається. От палатка Новомосковська. Відомий парамедик, який був на фронті, допомагав хлопцям нашим. Житомирська палатка. Також багато телеканалів працює, як завжди, в таких місцях. На сцені на даний час нікого немає. Стоїть перед Верховною Радою, ви бачите, скільки Нацгвардії, поліції, шеренги стоять. Але все спокійно. Я думаю, що і нацгвардійці, і поліцейські також бажають змін. Все ж таки вони також люди і хочуть, щоб були якісь покращення для людей. Все ж таки у них також і сім'ї, і батьки є. Але все ж таки вони виконують накази. І думаю, що вони в душі підтримують нас. Хто має право на груди? Ти похали. Людей досить багато. Людей досить багато, але біля готелю Києва, там, де люди намагаються пронести пінопласт, намети, самі пічки-буржуйки б'ють в барабани. Барабани продовжують бити. Але вхід є, поліція дозволяє пройти. З цього боку на Грушевському біля готелю Київ більше гарячіше. Стоїть більш посилений кордон. Парамедики вільно пересуваються між кордонами, тобто все спокійно.